Вітаю вас, друзі! Уявіть собі безкраї степи, якими тисячі років тому мандрували загадкові племена, які залишили по собі величні кургани, що й досі зберігають таємниці минулого. Це була ямна культура. Одна з найвпливовіших археологічних спільнот доби ранньої бронзи, що простягалася на величезних теренах Східної Європи, вплив якої відчувається і сьогодні. У наших мовах, у наших генах, у самій основі європейської цивілізації. У цьому відео ми зануримося у світ ямників, дослідимо їхній спосіб життя, вірування та неймовірні міграції. І що особливо важливо для нас, ми детально розглянемо, який слід залишила ямна культура на землях сучасної України, та як вона пов'язана з нашою історією та походженням. Готові до захоплюючої подорожі крізь тисячоліття? Ну тоді, нумо починати. Понад 5000 років тому на цих землях, у безкрайніх степах між Дністром та Уралом, розкинулася цивілізація, що залишила по собі тисячі мовчазних свідків – курганів. Це ямна культура, або культура ямних поховань, або ж як її ще називають культура охрових могил. Вона існувала приблизно з 3300 до 2300 років до нашої ери і охоплювала величезну територію Понтійсько-Каспійського степу. Її визначальною рисою був метод поховання померлих. Так, тих зазвичай укладали у скорченому положенні на спині зі зігнутими колінами та посипали червоною вохрою. Самі тіла лежали у простих ямах під величними земляними насипами – курганами. Але, як то кажуть, не могилами єдиними. Ямна культура – це в першу чергу суспільство, що першим широко опанувало колісний транспорт. Це скотаріччя мобільність змінила євразійський ландшафт. Це мова, яку тісно пов'язують з походженням та поширенням індоєвропейських мов. Мовної родини, якою сьогодні розмовляє майже половина людства. Але де зародилася ця культура? Звідки прийшли її носії? І яку роль у цій грандіозній історії відігравала земля, яку ми сьогодні знаємо, як Україна? Сучасні дослідження дають дивовижні відповіді, що змушують переглянути застарівші уявлення. І одразу треба сказати, що ямна культура не виникла з нічого. Вона сформувалася на основі попередніх енеліотичних спільнот, що мешкали у Понтійсько-Каспійському степу. Питання її конкретного походження довгий час було предметом дискусій. Традиційні моделі часто вказували на Поволжя та Хвалинську культуру як головний центр її формування. Однак все більше доказів, зокрема археологічних та генетичних, вказують на територію сучасної України як на один із ключових центрів або навіть колиску ямної культури. Так, видатний український історик, археолог Відейко Михайло Юрійович вказує на те, що ключовим попередником ямної культури є середньостогівська культура, що існувала на теренах України приблизно з 4500 до 3500 років до нашої ери. Обидві культури практикували напівкочове скотарство, до того ж представники середньостогівської культури ховали померлих у ґрунтових могилах, посипаючи тіла вохрою. Практика, що зближує їх з пізнішою ямною культурою. Щоб не лякати ні вас, ні себе такими страшними словами, як кластер та степовий компонент, давайте я далі трохи спрощу. Уявіть, що вчені, ніби детективи, досліджують ДНК дуже давніх людей. Завдяки цим дослідженням за останні роки ми дізналися, що народи ямної культури, про яких ми й говоримо, не з'явилися ні звідки. Їхніми предками були люди середньостогівської культури, які жили на території сучасної України ще до ямної. А звідки взялися середньостогівці? Їхній генетичний слід показує, що вони були сумішю двох різних груп – давніх мисливців, які жили у Східній Європі, та людей, які прийшли з району Кавказьких гір. Виходить, що ця суміш почала формуватися на схід від України, можливо, біля річки Волга та на Північному Кавказі, близько 7000 років тому. Але найважливіший етап цього змішування, який безпосередньо привів до появи людей ямної культури, стався саме тоді, коли люди з тією кавказькою генетикою прийшли на територію України і змішалися з місцевими мисливцями, які вже тут жили. Так сформувалася середньостогівська культура, що потім переросла в яму. Ну і якщо вже прям дуже просто, то вчені по ДНК виявили, що люди ямної культури – це нащадки середньостогівської культури з України. А середньостогівці – це суміш давніх мисливців звідси та людей, що прийшли зі Сходу. Але ключове змішування, що дало початок ямній культурі в Україні, відбулося саме на українських землях. Виняткове значення для теорії, що саме Херсонський степ є батьківщиною ямної культури, має багатошарова пам'ятка Михайлівка. Саме тут було знайдено останки індивида з найдавнішим генетичним профілем представника ямної культури, датованим приблизно 3600-3400 роками до нашої ери. Тож, на мою думку,
Це те, що саме в північному Причорномор'ї знайдена найбільша концентрація курганів, та зв'язок ямників зі середньостогівцями спростовує раніше домінуючу теорію про східне походження ямників та їхню міграцію на захід. Економіка ямної культури базувалася переважно на скотарстві, доповненому полюванням, рибальством та збиральництвом. Провідну роль відігравало розведення великої рогатої худоби, а також овець та коней. Кістки коней знаходять як в поселеннях, так і в похованнях. Критично важливим для їхньої мобільності був колісний транспорт, дво- та чотириколісні вози, запряжені волами. Використання колісного транспорту підтверджується знахідками залишків возів у похованнях та їх зображеннями. Існують також свідчення верхової їзди, хоча її поширеність та час появи все ще є предметом наукових дискусій. Як я вже казав, ямники були переважно кочовиками або напівкочовиками. Тож замість городищ на кшталт трипільських, їхні поселення часто були просто тимчасовими таборами у виді наметів, легких наземних споруд або напівземлянок, як от у поселенні Новоселиця, де останні були виявлені. Попри нечітку структуру, вчені припускають, що там був табір для випасу худоби. Проте пізніше, особливо в Нижньому та Середньому Подніпров'ї, виникають більші, іноді навіть укріплені поселення, як от у Десятині. Це може свідчити про перехід до більш осілого способу життя в деяких регіонах. Щодо землеробства, то воно відігравало явно другорядну роль, хоча все ж практикувалося вирощування проса, можливо пшениці та ячменю біля річок або тимчасових стоянок. У повсякденному житті ямники переважно використовували знаряддя з каменю та кістки, але поступово розвивалася й металургія. На ранньому етапі метал був рідкістю, але пізніше з'явився місцевий центр металообробки, можливо використовуючи руди з Донецького басейну. Ямники працювали з миш'яковистою бронзою, виготовляючи сокири, ножі, кінжали. Водночас запозичення технологій та типів виробів з більш розвиненої майкопської металургії та імпорт майкопських виробів через Кемі-Обу свідчать про відкритість до зовнішніх впливів. Треба сказати, що на величезній території свого поширення ямна культура не була однорідною. Її початковий культурний комплекс не був статичним. Він активно адаптувався та модифікувався через взаємодію з різноманітними місцевими природними умовами та вже існуючими культурами. Наприклад, перехід до осілого способу життя в Нижньому Подніпров'ї міг бути результатом взаємодії з пізньотрипільськими традиціями, або відображати використання інших екологічних можливостей порівняно з відкритим степом. Поява специфічних форм кераміки, таких як курильниці в Нижньому Подніпров'ї, підтверджує місцеві інновації або вплив сусідів, таких як культура Кемі-Обу. Отже, ямна культура в Україні розвивалася динамічно, інтегруючи місцеві елементи та пристосовуючись до регіональних контекстів протягом свого тривалого існування, що охоплює близько 1500 років. Щодо соціуму і хто там кому був головний, то треба придивитись, а точніше закопатись у кургани. Бо на відміну від трипільської культури, яка досліджується переважно за залишками великих поселень, основне джерело інформації про ямників – це їхні поховання, тобто кургани. Саме уніфікований поховальний обряд на величезних територіях дозволяє виділити ямну культуру як єдину культурну історичну спільність. Кургани не були просто могилами, це були складні споруди, що вимагали колективних зусиль для зведення. Вони, ймовірно, мали сакральне значення, слугуючи місцями пам'яті та ритуалів. У кургані могло бути як первинне поховання, так і багато вторинних, доданих вже пізніше. Тіла ховали у ямах, спочатку це були прості, прямокутні чи овальні ями, а вже пізніше з'являються ями з уступом. Часом могили перекривали деревом або каменем. Домінуючою було скорчене положення на спині з зігнутими колінами. На ранньому етапі переважала орієнтація головою на схід. З часом з'являються поховання на боці, західна орієнтація, та й взагалі орієнтація загалом стає менш стабільною. Червона вохра використовувалася дуже широко, особливо на ранніх етапах. Поховальний інвентар, як правило, не був дуже багато. Він міг включати керамічний посуд, кам'яні чи металеві знаряддя та зброю. Часто також знаходять кістки тварин, що можна інтерпретувати як свідчення жертвопринесень. У деяких, очевидно, елітних похованнях знаходять залишки возів. Над курганами іноді встановлювали кам'яні антропоморфні стели, що могли зображати предків чи вождів. Цікаво, що ямники могли повторно використовувати стели попередніх культур, наприклад, Кемі-Обинську. Треба додати, що більшість поховань є чоловічими. Тож можна припустити, що у ямників був патріархат. Дослідники Траутман, Рамп та Кулюка висунули гіпотезу про культуру конфронтації, притаманну ямникам, яка базувалася на конкуренції, індивідуалізмі та демонстрації сили.
на противагу культурі консенсусу, яка була притаманна неолітичним землеробам Європи. Ця культурна відмінність разом із технологічними перевагами, як то мобільність завдяки коням та возам, та, можливо, біологічним факторам, у ямників був вищий зріст та імунітет до певних хвороб, як от чуми. Все це разом могло сприяти їх успішній експансії як на захід, так і на схід, де все також не так просто, як раніше вважалося. А як саме, зараз побачимо. Міграція ямної культури стали одним із наймасштабніших демографічних та культурних феноменів праісторичної Європи, залишивши глибокий слід у генетичному та мовному ландшафті континенту. Міграційні потоки спрямовувалися за кількома основними напрямками. На захід – це був один із найпотужніших векторів експансії. Ямні групи просунулися в долину Дунаю, а згодом їхній вплив та генетична спадщина поширилися на Центральну та Північну Європу. Ці процеси тісно пов'язують з формуванням культури шнурової кераміки та частково культури дзвоноподібних келихів. Інший значний міграційний потік був спрямований на схід, на Алтай та Південний Сибір. Тут на основі мігрантів зі степів сформувалася афанасіївська культура, населення якої генетично майже неможливо відрізнити від ямників Понтійсько-Каспійського регіону. Існують також свідчення про можливі впливи ямної культури на Кавказ та суміжні території, хоча цей напрямок досліджений менше і характер взаємодій тут міг бути зовсім іншим. А чого ж їм дома не сиділося, спитаєте ви? Теорій тут, як завжди, багато, але я б виділив декілька основних причин. Таких от, як, наприклад, клімат. Існують гіпотези, що посушливість клімату в степовій зоні наприкінці 4-го, на початку 3-го тисячоліть до нашої ери могла стати одним із каталізаторів міграції, змушуючи скотарські групи шукати нові, багатші на водні ресурси та пасовища території. Ще виділив би демографію, бо після періоду формування культури з відносно невеликої популяції ямники, ймовірно, пережили справжній демографічний вибух, що створило додатковий тиск та стимул для експансії на нові території. Але найцікавішою для мене здається теорія фронтіру, яку розвивають Іванова та Нікітін. Ця теорія акцентує увагу на економічних факторах, насамперед торгівлі, як домінуючій силі, що стояла за культурно-історичними процесами, на відміну від традиційних моделей, що наголошували на військових завоюваннях. Дослідники виділяють два типи фронтірів, релевантних для Північно-Західного Причорномор'я та Балкано-Карпатського регіону. Пасторальний фронтір на південному заході, пов'язаний з засвоєнням нових пасовиськ, та торговий фронтір у Балкано-Карпатському регіоні, орієнтований на обмін товарів та ресурсів. Особливу роль у цих процесах відігравала буджацька культура, локалізована в степах Північно-Західного Причорномор'я. Вона розглядається як важливий посередник у торгових та культурних зв'язках між степовим світом та населенням Балкано-Карпатського регіону і Центральної Європи. Концентрація срібних та мідних артефактів, імпортної кераміки та свідчень місцевого металообробного виробництва із використанням металу з фракійських родовищ у буджацьких похованнях свідчать про активні західні контакти. Теорія фронтіру може бути особливо продуктивною для пояснення поширення ямних впливів у тих регіонах, де не спостерігається масової генетичної заміни населення, як то було з культурою шнурової кераміки. Тобто це може вказувати на те, що ямна ідеологія та пов'язані з нею культурні практики могли поширюватися через зони інтенсивного культурного та економічного обміну, а не лише шляхом прямої колонізації. Це доповнює, а не заперечує модель масових міграцій в інші регіони, де генетичний вплив був більш вираженим. Характер взаємодії ямників з автохтонним населенням значно варіювався від регіону до регіону. В одних випадках, як і з культурою шнурової кераміки, спостерігалася значна генетична заміна місцевого населення прийшлим степовим компонентом. В інших, як і з майкопською культурою, переважав культурний вплив та обмін технологіями при обмеженому генетичному змішуванні. Це свідчить про гнучкість стратегій ямників та різний характер фронтирів, що утворювалися на різних напрямках їхньої експансії. Міграції ямників були не просто механічним переміщенням населення. Це був складний багатогранний процес, що включав поширення технологічних інновацій, як то металургія та транспорт, трансформацію соціальних структур та, ймовірно, поширення нового ідеологічного комплексу, відображеного в поховальному обряді. Ці фактори діяли разом, уможливлюючи та стимулюючи експансію. Це не була просто втеча від несприятливих умов, а радше динамічний процес освоєння нових територій та поширення нового ефективного способу життя.
Одним із найважливіших аспектів спадщини явної культури є її тісний зв'язок із поширенням індоєвропейських мов та формування багатьох індоєвропейських народів. Переважна більшість сучасних дослідників сходяться на думці, що носії явної культури розмовляли однією з форм пізньої протоіндоєвропейської мови. Масштабні міграції ямників призвели до поширення їхнього генетичного компоненту на величезних територіях Європи та Азії. Цей компонент і сьогодні простежується у генофонді багатьох сучасних європейських народів. З цими міграціями часто пов'язують поширення Y-хромосомних галогруп R1A та R1B, які є домінуючими у багатьох індоєвропейськомовних популяціях. Дослідження явної культури, особливо з позицій сучасної української науки, демонструє складну та динамічну картину однієї з найвпливовіших спільнот давньої Євразії. Аналіз археологічних та палеогенетичних даних дозволяє зробити кілька ключових висновків. По-перше, підтверджується теза про гетерогенність явної культурно-історичної спільності. Попри уніфікований поховальний обряд, який виступає головним маркером культури і свідчить про поширення спільної ідеології, матеріальна культура та антропологічні типи населення демонструють значну регіональну варіативність. Це ставить під сумнів уявлення про явний народ як монолітну етнічну одиницю і вказує на складний процес інтеграції різних груп під егідою нової світоглядної системи. По-друге, сучасні українські дослідники, спираючись на археологічні знахідки та новітні генетичні дані, аргументовано позиціонують північне Причорномор'я, територію сучасної України, як один із ключових, якщо не центральний регіон формування явної культури. Це кидає виклик традиційним моделям, що виводили її походження виключно з Волзько-Уральського регіону. По-третє, особлива увага приділяється ролі місцевих енеолітичних культур у формуванні явного феномену, а також специфіці регіональних варіантів, таких як буджацька культура, яка розглядається як важливий чинник у поширенні явних впливів на Захід. При цьому механізми поширення інтерпретуються не лише як міграції чи завоювання, а й через призму економічних інтересів та торгової взаємодії, зокрема в рамках теорії фронтир. Ця культура залишається не лише важливим об'єктом наукових досліджень, але й невід'ємною частиною глибокої історичної спадщини України, що має фундаментальне значення для розуміння витоків сучасних європейських народів та мов. Кімерійці – найдавніший народ, чия назва зафіксована писемними джерелами на території сучасної України. Їхня історична активність припадає переважно на 9-7 століття до нашої ери, період, що знаменує перехід від бронзового до залізного віку в регіоні Північного Причорномор'я. Не залишивши власних писемних свідчень, кімерійці постають перед нами з клінописних текстів, зокрема царських анналів та листування часів Саргона II, Асаргадона та Ашурбаніпала. Ці тексти містять згадки про кімерійців під назвою Гімерая або Гамірая і є ключовими для розуміння їхніх військових дій та ідентифікації деяких вождів. Дуже важливі для нас також є твори греко-римських авторів. Так, найдавніші відомості про кімерійців містяться в епічних поемах Гомера. В Одіссеї, датованій 8 століттям до нашої ери, описуючи північне узбережжя Чорного моря, Гомер пише: «Там кімерійці живуть, і їхнє місто, та й ціле їхнє царство хмарами вкутане вічно й туманом, бо ясне сонце не поглядає на той край гарячим промінням ніколи». І це є найдавнішою саме писемною фіксацією назви народу, пов'язаного з цими теренами. В Іліаді Гомер також згадує славлених коблодойців, малокоїдів убогих, над всіх на землі справедливих, яких деякі дослідники також ототожнюють з кімерійцями. Грецький історик Геродот, який писав у 5 столітті до нашої ери, також надав цінні, хоч і подекуди легендаризовані відомості про кімерійців, зокрема про їхні війни зі скіфами та подальші міграції. Так він писав, що країна, де тепер живуть скіфи, кажуть, що за давніх часів була кімерійською. Ще й тепер у Скіфії існують кімерійські фортеці, кімерійські переправи, є також і країна, що називається Кімерією. Є й так званий Кімерійський Боспор. Ці джерела свідчать про значну військову кімерійців та їхній геополітичний вплив, що виходив далеко за межі Північного Причорномор'я. Але як кімерійці з'явилися на землях сучасної України? Що таке кімерійська проблема? Відповіді далі у відео. Незважаючи на згадки в авторитетних античних та східних джерелах, вивчення кімерійців пов'язано зі значними труднощами.
настільки великими, що в науковій літературі ці труднощі навіть отримали назву «кімерійська проблема». Так, однією з головних складових цієї проблеми є відсутність власної писемності у кімерійців, що змушує дослідників покладатися на зовнішні, часто фрагментарні та упереджені свідчення. Щодо археологічних пам'яток, що пов'язуються з кімерійцями, то вони представлені переважно курганними похованнями, що ускладнює реконструкцію їхнього повсякденного життя та повної картини матеріальної культури. Кімерійська проблема є наслідком цієї невідповідності між історичними згадками про могутній та войовничий народ та складністю однозначного археологічного визначення їхніх пам'яток, особливо на тлі культурних нашарувань та взаємовпливів з іншими спільнотами того часу на теренах сучасної України, а саме Білозерською, Зрубною, Чорноліською, а згодом й ранньоскіфською. Саме через це важко точно дати відповідь на питання про походження кімерійців. Існує тенденція до пошуку місцевих коренів кімерійської культури, і полягає вона в тому, що кімерійська культура не прийшла звідкись здалеку, а сформувалася тут, на місці, в степах північного Причорномор'я. Український історик Сергій Махортих припускає, що кімерійці та їхня культура здебільшого сформувалися на основі попередніх білозерської та зрубної культур, які вже існували на цих територіях у бронзовому віці. Тобто це був поступовий розвиток місцевого населення, яке під впливом кліматичних змін перейшло від осілого до кочового способу життя, і саме це призвело до появи того, що зараз ми називаємо кімерійською культурою. Звичайно, це не означає, що не було жодних зовнішніх впливів. Кімерійці активно контактували з сусідами, зокрема з населенням Кавказу, Центральної Європи та цивілізаціями Стародавнього Сходу. Ці контакти впливали на їхню культуру, зброю, мистецтво, але, на думку Махортиха, ядро культури було місцевим. На противагу цій версії існує міграційна. Так, значна частина дослідників схиляється до думки, що кімерійці прийшли у причорноморські степи зі східніших регіонів, найчастіше називаючи Нижнє Поволжя як їхню прабатьківщину. Ця міграція за різними оцінками могла відбуватися в 9 столітті до нашої ери або навіть раніше, близько 1500 року до нашої ери. Наразі не можна однозначно ані підтвердити, ані заперечити ці версії. Тож тут хай кожен обирає ту, що йому більше подобається. А я продовжу. Можна виділити дві основні групи кімерійців того часу. Чорногорівці, чиї поховальні традиції були схожі на ті, що вже існували між річками Дунай та Дністр, а також на Придніпров'ї. Так, людей там ховали в курганах в зігнутому положенні, і цей спосіб поховання, особисто мені, нагадує поховання ямної культури. Докладніше про цю культуру можете подивитись ось у цьому відео. На противагу ним новочеркасці, чиї традиції тісно пов'язані з Побужжям та басейном Дніпра, ховали своїх померлих у прямому положенні. Щодо соціальної структури, то у кімерійців, майже як і у всіх кочівників, ймовірно, сім'ї об'єднувалися в сімейно-родинні групи близько споріднених сімей, ядрами яких були найближчі кровні родичі. Ці групи становили громаду, що включала від 2 до 5 сімей. Кілька таких громад могли об'єднуватися в общину задля спільного перекочування. Виділялися й багаті власники худоби, які мали військові загони для розширення свого впливу та влади. І тут треба сказати, що коли і як би кімерійці не з'явились, розвивались вони не у вакуумі, а були оточені не менш цікавими культурами. Так, я думаю, треба виділити насамперед білозерську та, власне, чорноліську культуру. Географічне розташування білозерці та кімерійці у відкритому степу, чорнолісці у лісостепу заклало основу для динамічної взаємодії, зумовленої різними економічними стратегіями та потребами в ресурсах. Степові культури були переважно скотарськими, часто мобільними, тоді як чорноліська культура була землеробською, з укріпленими поселеннями. Цікавим об'єктом у цьому контексті є городище Дикий Сад на території сучасного Миколаєва, яке іноді умовно називають містом людей кімерійських. Воно датується 1250-925 роками до нашої ери і належить до білозерської культури, що хронологічно йшла перед класичним кімерійським періодом. Це городище може відображати культурний субстрат, на якому згодом частково й сформувалася кімерійська спільнота, ну або ж ранній її етап.
Основним джерелом для вивчення матеріальної культури кімерійців є їхні поховання. Пам'ятки представлені переважно похованнями, здійсненими в уже існуючі курганні насипи попередніх епох, або ж у невеликих власних курганах. На сьогодні відомо понад сотня таких поховань на території України. Поховальний інвентар є досить характерним. У чоловічих похованнях зазвичай знаходять зброю, залізні мечі, бронзові, залізні та кістяні наконечники стріл та елементи кінського спорядження. Жіночі поховання супроводжуються прикрасами, золоті та бронзові прониски, намистини та глиняним посудом. Важливою особливістю кімерійських поховань є встановлення кам'яних стел, іноді грубо оброблених у вигляді людської фігури, що, ймовірно, могла символізувати померлого воїна або вождя. Одним із найвідоміших та найбагатших кімерійських поховань на теренах України вважається курган Висока Могила, розташований поблизу села Балки Василівського району Запорізької області. Датований 8 століттям до нашої ери, він є яскравим свідченням культури та військової справи войовничих кімерійців. Зі знайдених предметів слід, як на мене, особливо виділити акінак, це такий короткий залізний меч, бронзові кинжали, глиняний посуд та кінську зброю. Так, зброя може вказувати на те, що кімерійці були вправними металургами, які не лише продовжували традиції обробки бронзи, але й стали одним із перших у північному Причорномор'ї, хто освоїв виробництво та обробку заліза. Незважаючи на поселення по типу дикого саду, кімерійці в першу чергу були кочовиками, а отже їм були притаманні як масштабні міграції, так і військові походи. Як кочовий народ, що спеціалізувався на скотарстві, особливо на розведенні коней, які становили основу їхнього війська, кімерійці постійно потребували великих та якісних пасовиськ. Зміна кліматичних умов, зокрема похолодання та посилення посушливості в степах Центральної Азії на початку першого тисячоліття до нашої ери, могла стати загальним стимулом для міграції кочових груп на захід у пошуках кращих умов для життя та ведення господарства. Однією з причин цих міграцій вчені також називають скіфів або скитів, що вже починали давити на кімерійців зі сходу. Військово-політична ситуація на Близькому Сході у 8-7 столітті до нашої ери також сприяла активності кімерійців. Регіон був ареною постійного суперництва між великими державами, такими як Асирія, Урарту, Елам та численними меншими царствами Анатолії та Сирії. Ця політична фрагментація та часті конфлікти створювали вікно можливостей для мобільних та добре озброєних військових груп, якими були кімерійці. Вони могли діяти як самостійна сила, використовуючи слабкості місцевих правителів, або ж, як ми далі побачимо, вступати в тимчасові союзи та служити найманцям. Ослаблення деяких держав, наприклад Урарту, внаслідок тривалих війн за Сирію, могло відкрити шлях для кімерійських вторгнень у глиб регіону. Таким чином, міграції та військові походи кімерійців слід розглядати не як одномоментну подію, спричинену єдиним фактором, а як складний процес, зумовлений поєднанням виштовхуючих чинників, як от скіфська експансія, та притягуючих факторів, як от наявність незахищених або ослаблених територій осілих цивілізацій. Більше того, переміщення кімерійців було частиною значно ширшого процесу руху центральноазійських і іраномовних кочівників на захід у напрямку Південно-Східної та Центральної Європи, що тривав протягом взагалі усього першого тисячоліття до нашої ери. За кімерійцями пізніше рушили інші іраномовні кочові народи, такі як скіфи або скити та сармат. Отже, їхні походи не були унікальним явищем, а радше одним із яскравих проявів загальної динаміки взаємодії між кочовим степом та осілими цивілізаціями тогочасної Євразії. Асирійці, які називали кімерійців Гімарая або Гамірая, залишили одні з найранніших та найбільш детальних свідчень про їхні військові дії у Передній Азії. Ці записи, переважно царські анали та листи, хоч і часто мають пропагандистський характер, є надзвичайно цінними для реконструкції подій. Так, за часів правління Саргона II кімерійці вперше з'являються в асирійських документах. Вони фіксуються на північних кордонах Асирійської імперії, в Манейському регіоні Уїждіш, що на південний схід від озера Урмія. Асирійські листи того періоду свідчать, що кімерійці були залучені до асирійської армії Саргоном II і становили гарнізон в Уїждіші, який Саргон раніше відвоював у Урарту. Ці кімерійські загони брали участь у бойових діях проти урартського царя Русі І, коли той спробував повернути втрачені території. Згодом, підсилені асирійськими військами під командуванням Сін-Ахусура,
вони завдали вирішальної поразки Русі на горі Уауш, що вважається однією з причин самогубства Русі близько 714 року до нашої ери та подальшому занепаду самого царства Урарту. За наступного володаря Асирії Асаргадона асирійці з кімерійцями вже не в союзі, а воюють. Так, у своїх анналах Асаргадон повідомляє про перемогу над кімерійським вождем Теушпою та його військом у землі Хубушна близько 679 року до нашої ери. В одному з написів Асаргадон заявляє: Теушпу, кімерійця-кочівника, разом з усім його військом я розгромив у землі Хубушна. Його самого та його воїнів я знищив мечем. За правління Ашурбаніпала кімерійці продовжували залишатися значною силою. Асирійські джерела детально описують складні відносини з Лідією та її царем Гігесом у контексті кімерійської загрози. Ашурбаніпал розповідає, як Гігес, цар Лідії, спочатку звернувся до нього за допомогою проти кімерійців, які тероризували його країну. А після того, як кімерійці відступили, зрадив того заради союза з Єгиптом. Зрештою, коли кімерійці під приводом свого могутнього царя Дугдамі повернулися, Асирія не прийшла на допомогу, і таким чином кімерійцям вдалося не тільки розбити лідійське військо та вбити Гікеса, але й взагалі захопити та розграбувати столицю Лідії Сарди. Асирійські джерела називають Дугдамі царем Уман-Манда або царем народу Саків та Гутів. А в одному з астрологічних звітів він навіть фігурує як цар Всесвіту, що може свідчити про його величезну владу та вплив. Ашурбаніпал стверджує, що Дугдамі, який виступив проти Асирії, зрештою був покараний богами і помер від хвороби близько 640 року до нашої ери. Наступником Дугдамі став його син Сандакшатру, який продовжив ворожі дії проти Асирії, зокрема з території Кіліки. Проте, за асирійськими джерелами, Ашурбаніпал завдав поразки і йому. Після цього згадки про кімерійців як про значну військову загрозу в асирійських записах поступово зникають. Асирійські джерела, хоч і прославляють перемоги власних царів та підкреслюють божественне заступництво, розкривають складну динаміку відносин з кімерійцями. Вони були не просто варварами-нападниками, а акторами, з якими Асирія вступала у військові конфлікти, дипломатичні контакти і навіть використовувала у своїй пропаганді. Той факт, що асирійські володарі присвячували значну увагу кімерійцям у своїх анналах, свідчить про серйозність загрози, яку вони становили. Навіть перебільшене титулування Дугдамі як царя Всесвіту може вказувати на визнання його могутності асирійцями. В 7 столітті до нашої ери кімерійці зникають з політичної карти світу. Так і не зумівши закріпитись в Малій Азії, вони також будуть вибиті або асимільовані скіфами у північному Причорномор'ї. Геродот у своїй історії детально це описує. Коли наближалися скіфи, кімерійці почали радитися, бо насувалося велике військо, і їхні думки розділилися. Народ був за відступ, вважаючи, що не варто наражатися на небезпеку, а царі наполягали на тому, щоб битися за свою країну до останнього. Отже, кімерійці розділилися на дві рівні частини і почали битися між собою. І всіх їх, що загинули від рук один одного, народ кімерійців поховав біля ріки Тіраса. І могилу їхню ще й тепер видно. Поховавши їх, вони покинули країну, а скіфи, прийшовши, зайняли безлюдні землі. Незважаючи на те, що кімерійці були зрештою витіснені або асимільовані скіфами, їхня присутність не минула безслідно. Пам'ять про них зберіглася в античній топоніміці, наприклад, Кімерійський Боспор, а їхня культура могла стати одним із компонентів у формуванні подальшого етнокультурного ландшафту регіону. Кімерійці, будучи першим названим народом на території України, хоч і залишаються багато в чому таємничими, виконують важливу роль у формуванні історичної свідомості. Вони символізують глибоку давнину заселення українських земель, стаючи своєрідною відправною точкою для писаної історії краю. І хоча науковці, як от Залізняк, справедливо застерігають від пошуку прямої етнічної тяглості між давніми народами та сучасними націями, сам факт тривалої присутності та вивчення таких спільнот, як кімерійці, є важливим для конструювання наративу безперервності історичного процесу на наших територіях. Вони стають частиною глибокої історії краю, що сприяє формуванню колективної історичної пам'яті та ідентичності.
Скіфи – конфедерація племен, що населяли територію сучасної України переважно з 7 по 3 століття до нашої ери. Хоча їхні залишки в Криму існували аж до 3-4 століть вже нашої ери. Давні греки називали їх скіфами, тоді як їхня самоназва, за свідченнями Геродота, була сколоти. Сам термін скіфи в античній та сучасній історіографії має певну непевність. З одного боку, він позначає конкретні племена сколотів, що домінували у північному Причорномор'ї. З іншого боку, античні автори, зокрема грецькі, часто використовували його як загальний екзонім для позначення різноманітних кочових груп євразійського степу, що простягалися від Дунаю аж до Дону і далі на схід. Сучасна археологія намагається внести більшу точність, розрізняючи власне понтійських скіфів та ширший культурно-історичний феномен, відомий як скіфський світ, який характеризувався спільними рисами в озброєнні, кінському спорядженні та мистецтві, відомому як звіриний стиль. Ці риси часто об'єднують у так звану скіфську тріаду. Внутрішня розноманітність, наприклад, царські скіфи, скіфи-ориші, скіфи-кочівники за Геродотом, свідчить про складне соціополітичне утворення, а не монолітну націю. Велика територія та різноманітні способи життя передбачають різні рівні соціальної організації та економічних практик серед цих груп. Отже, скіфи, ймовірно, слугували зручним узагальнюючим терміном для греків, маскуючи внутрішні складнощі та різний ступінь політичної згуртованості. Саме через це також неймовірно важко розібратись з питанням про походження скіфів. Але я буду намагатися. Батько історії Геродот в своїй 4-й книзі Мельпомена писав, що згідно з розповідями самих скіфів, першою людиною в їхній країні, яка тоді була пустелею, став Таргітай. Його батьками були Зевс та дочка річки Борисфен. У Таргітая було 3 синів – Ліпоксай, Арпоксай та наймолодший Калоксай. За часів їхнього правління з неба впали золоті предмети – плуг, ярмо, сокира та чаша. Коли старші брати намагалися взяти ці предмети, золото спалахувало вогнем. Лише коли підійшов Калоксай, вогонь згас і він зміг забрати золото. Після цього старші брати визнали його верховну владу, і від Ліпоксая, за переказами, походить скіфське плем'я Авхатів, від Арпоксая – Катіари та Траспії, а від Калоксая – царя – Паралат. Всі разом вони називаються сколотами за ім'ям свого царя. Еліни, що мешкали на Понті, за словами Геродота, розповідали іншу історію. За нею Геракл, женучи биків Геріона, прибув до землі, що пізніше стала Скіфією, яка на той час теж була пустелею. Там він зустрів дивну істоту, напівдіву, напівзмію, Єхидну. Туди-сюди, слово за слово, коротше, від їхнього союзу народилося 3 синів – Агафірс, Гелон та наймолодший Скіф. Перед тим, як піти, Геракл залишив свій лук та пояс, на якому висіла золота чаша, і наказав Єхидні, що той із синів, хто зможе натягнути його лук і підперезатися його поясом, має залишитися правити в цій землі, а інших слід вислати. Коли сини виросли, Єхидна виконала наказ Геракла, Агафірс та Гелон не змогли впоратися із завданням і були вигнані, а Скіф зумів, і від нього пішов рід скіфських володарів. Сам же Геродот схилявся до 3-ї версії, згідно з якою кочові скіфи, що мешкали в Азії, були витіснені войовничими масагетами. Тож, перейшовши річку Аракс, ті вторглися в землі кімерійців. Кімерійці, дізнавшись про наближення скіфів, розділилися в думках, народ хотів відступати, а царі битися за свою землю. Тож, не дійшовши згоди, кімерійські царі розділилися на 2 рівні частини і загинули у взаємній битві. Народ поховав їх біля річки Тірас, після чого покинув свою країну. Скіфи, прийшовши, зайняли спорожнілу землю. Сліди перебування кімерійців за Геродотом залишилися у вигляді кімерійських стін, кімерійських переправ та назви області Кімерія і Кімерійського Боспору. Кому цікаво відео про кімерійців, то воно вже є у мене на каналі, і ви можете подивитись його за посиланням, що мало з'явитися десь наверху. Треба сказати, що 3-я версія Геродота, що наголошує на міграції, конфліктах та витісненні, знаходить певні паралелі і в сучасних археологічних теоріях. Так, зараз можна виділити 2 основні версії походження скіфів. Першою з них є теорія центрально-азійської прабатьківщини, згідно з якою кліматичні зміни, зокрема похолодання та аредизація, що розпочалися приблизно з 9 століття до нашої ери, змусили кочові племена, що мешкали в степах Центральної Азії, зокрема басейні річки Єнісей на Алтаї та у східному Казахстані, шукати кращі пасовища, рухаючись на захід вздовж великого степового шляху.
Одним із прихильників міграційної теорії був Терешкін, який вважав, що скіфська культура була принесена зі Сходу вже у сформованому вигляді і змінила місцеві культури півдня Східної Європи. Він пов'язував походження скіфів з карасукською культурою Центральної Азії, наголошуючи на міграційному походженні так званої скіфської тріади, характерних форм озброєння, кінського спорядження та звіриного стилю в мистецтві. Так він вважав, що ключовим значенням для розуміння ранньої скіфської культури та витоків звіриного стилю мають такі кургани, як Аржан-1 та Аржан-2 у Алтайському регіоні. Інша група теорій наголошує на автохтонному або змішаному походженні скіфів у північному Причорномор'ї та суміжних територіях, пов'язуючи їх з попередніми культурами бронзового віку. Артамонов висунув гіпотезу, що історичні скіфи походять від носіїв зрубної культури, які витіснили з північного Причорномор'я кімерійців, які в свою чергу були пов'язані з катакомбною культурою. Згідно з цією концепцією, формування скіфського етносу відбувалося на місцевій основі, хоча й не виключало пізніші міграційні впливи зі Сходу. Сучасні генетичні дослідження вносять нові дані в цю дискусію. Так, можна згадати важливе генетичне дослідження під романтичною назвою «Різноманітне походження мітохондріальних ліній у скіфів залізного віку при Чорномор'ї», опублікованому в журналі Scientific Reports у 2017 році. У цьому дослідженні, де брали участь і українські науковці, було проаналізовано мітохондріальну ДНК, що передається по материнській лінії з 19 останків скіфів північного Причорномор'я. Результати дослідження виявили 3 основні потенційні предкові компоненти в генофонді причорноморських скіфів. Так, першим компонентом є західноєвразійські мисливці-збирачі, представлені переважно підрозділами галогрупи Ю-5. Ця галогрупа вважається маркером давнього мисливсько-збиральницького населення Європи. Другим компонентом є неолітичні землероби Європи. До цієї групи належать гаплогрупи HJTWN1V, які пов'язують з хвилями міграції ранніх землеробів з Близького Сходу та Європи в епоху неоліту. І тільки третім компонентом є східноєвразійські кочові популяції, представлені гаплогрупами A, D, M10 та F, що вказують на зв'язки зі східноєвразійськими популяціями, зокрема з регіоном Алтай. Надзвичайно важливим висновком дослідження стало встановлення генетичної подібності ДНК ліній скіфів північного Причорномор'я з населенням пізньобронзової зрубної культури, що існувала на цих територіях у другому тисячолітті до нашої ери. Цей результат надає вагому генетичну підтримку археологічній гіпотезі, згідно з якою носії зрубної культури могли бути одними з предків причорноморських скіфів. Аналіз показав, що скіфські зразки генетично найближче саме до зрубної та ще давнішої ямної культури. Водночас, порівняння ДНК скіфів з іншими тогочасними скіфськими групами виявило наявність спільного пакету гаплогруп. Однак, спостерігався чіткий географічний градієнт. Частка західноєвразійських ДНК-ліній зменшувалася у напрямку із заходу на схід, тоді як частка східноєвразійських ліній навпаки зростала. Це свідчить про те, що хоча різні скіфські групи мали спільне материнське генетичне коріння, вони також зазнавали впливу та змішування з сусідніми популяціями у своїх регіонах. Генетичні дослідження вказують на складний, багатокомпонентний етногенез причорноморських скіфів. У цьому процесі місцевий субстрат, генетично пов'язаний зі зрубною культурою, відігравав значну роль. Однак на цей субстрат нашарувалися впливи як із заходу, тобто давні європейські мисливці-збирачі, так і зі сходу, тобто кочівники з Алтайського регіону. Це суперечить спрощеним моделям, які пояснюють походження скіфів виключно односпрямованою міграцією з єдиного центру. Та натомість вимальовується картина тривалого процесу формування етносу через змішування та взаємодію різних генетичних ліній на території Північного Причорномор'я. Якщо по-простому, то формування скіфів на наших теренах може бути результатом взаємодії місцевих європейських культур та кількох хвиль мігрантів зі Сходу. Зрештою, проблема походження скіфів – це не стільки питання про те, звідки вони прийшли, а про те, яким чином вони сформувалися як етнокультурний феномен на перетині різних культурних традицій, міграційних хвиль та місцевих еволюційних процесів. Так, це не так цікаво, як відносини Геракла зі змією чи падаючи з неба золото, але тут же хай кожен сам вирішує, що йому ближче.
До речі, про золото. На дружньому мені YouTube-каналі Artline Play регулярно виходять огляди на новинки ігрової індустрії. І якщо ви, як і я сам, теж любите ігри та й просто цікавитесь новинами з геймерського світу, рекомендую. Спокійно та якісно вам розкажуть, хто найсильніший монстр у другому сталкері, які божевільні теорії змов ви пропустили у GTA, чому Path of Exile більше не весела та багато іншого. Коротше, вам рекомендую канал. Хлопцям з каналу бажаю нарешті випустити обзор на Clair Obscur, бо, ну камон, це краща гра десятиліття. Посилання на канал Artline Play знайдете у закріпленому коментарі. Ну а тепер повернемося до скіфів. Перш ніж продовжимо, давайте зафіксуємо, що скіфи, ну принаймні я так вважаю, це не один народ, а багато різних племен, об'єднаних так званою скіфською тріадою, яких для зручності еліни називали одним словом – скіфи. Як ми вже бачили із аналізу ДНК, представники скіфів причорноморського степу генетично могли досить суттєво відрізнятися від скіфів, що жили, ну, наприклад, коло річки Дон. Але ні елінів, ні асирійців, ні пізніше персів це не зупиняло від того, щоб називати всіх однією назвою. Ну бо це зручно. В кінці кінців, яка тобі різниця, як там правильно називати орду кочівників, яка збирається спалити твоє місто? Авхати, Катіари чи Траспії? Ну і якщо вже заговорили про спалені міста, то треба сказати, що перед тим, як остаточно осісти в північному Причорномор'ї і побудувати свою велику скіфію, сколоти досить круто поураганили на Близькому Сході. Так, значна частина ранньої скіфської історії пов'язана з їхнім вторгненням та присутністю на Близькому Сході, що тривало десь з 670-х до середини 580-х років до нашої ери. Що цікаво, спочатку скіфи були наче як в союзі з кімерійцями, але потім, відчувши власну силу, зрадили тих та перейшли до союзу з асирійцями. І вже цей союз поклав кінець кімерійським спробам закріпитися в Малій Азії. Асирійські джерела згадують скіфських царів, таких як Ішпака та Партатуа, які брали участь у конфліктах у союзі з Асирією проти інших близькосхідних держав. Партатуа навіть уклав династичний шлюб з асирійською принцесою. За правління Мадія, сина Партатуа, скіфи, як повідомляється, певний час домінували в частинах Близького Сходу, сягаючи навіть кордонів Єгипту. Присутність скіфів на Близькому Сході мала глибокий вплив на їхню культуру, особливо на військову технологію та мистецтво, а також вплинула на політичний ландшафт усього регіону. Після своїх передньоазійських походів скіфи, можливо, під проводом напівлегендарного царя Аріанта, повернулися, щоб консолідувати свою владу в північному Причорномор'ї. Геродот пише, що вдома ті зустріли сильне вороже військо. За легендами, які він почув від самих скіфів, це були нащадки їхніх дружин та рабів, що залишалися на господарстві. Хоча історія про те, як скіфи нібито втихомирили цих бунтівників звичайними батогами, звучить радше як повчальна вигадка, цілком ймовірно, що їх справді зустріли ворожі. Скіфські воїни, що повернулися, прагнули відновити свій вплив, об'єднатися з одноплемінниками та взяти під контроль землі й торгові шляхи. Проте за роки їхньої відсутності виросло нове покоління зі своїми інтересами. Ті, хто міцно осів у Причорномор'ї, більше переймалися власним становищем та справами своїх спільнот, аніж вимогами ветеранів азійських походів. Окрім внутрішніх непорозумінь, на скіфські кочовища з півночі насувалася серйозна загроза – могутній нескіфський лісостеп. Там мешкали численні войовничі племена, можливо, навіть родичі давніх ворогів скіфів – кімерійців. Ці племена збудували величезні міста-городища і мали власне уявлення про те, хто має панувати в степу, через які ще до приходу скіфів пролягали важливі торгові шляхи до грецьких міст на узбережжі Чорного моря. Особливо цікавим об'єктом для розуміння того періоду є Хотівське городище, розташоване на межі лісу та лісостепу поблизу сучасного Києва. У своїй статті український історик Евеліна Кравченко вказує на те, що воно виникло у 7 столітті до нашої ери, коли місцеві нескіфські племена почали зводити укріплення, ймовірно, для захисту від кочовиків скіфів. Хоча Геродот міг називати їх узагальнено скіфами-орачами, археологічні дані свідчать, що їхнє походження не було безпосередньо пов'язане з кочівниками. Про активну торгівлю та зв'язки свідчать численні знахідки всередині самого городища. Тут знайдено багато античних амфор, в яких перевозили вино грецького столового посуду та різноманітних предметів з кольорових металів. Серед артефактів вирізняється унікальна рогова пластина із зображенням хижака у скіфському звіриному стилі.
Ймовірно, вона мала кавказьке походження і могла слугувати матрицею для виготовлення прикрас. Поряд з таким імпортом існували й місцеві вироби, зокрема металеві прикраси, що вказують на розвиток місцевих ремесел та культурні зв'язки з Центральною Європою. Цікаво, що на території Хотівського городища майже не виявлено слідів звичайного житла. Цей факт разом із його стратегічним розташуванням та потужними оборонними спорудами наводить дослідників на думку, що першочергове значення городища могло бути сакральним. Можливо, воно функціонувало як святилище, а вже згодом воно могло перетворитися на важливий оборонний та торгівельний центр для еліти племені, що контролювало долину річки Віта. Неподалік Хотівського городища розташований курган Переп'ятиха, грандіозне поховання, що датується тим же часом, тобто кінцем 7 століття до нашої ери. Хоча його часто вважали царським скіфським, детальний аналіз матеріалів старих розкопок показує, що поховальні обряди, такі як кремація в урнах та поховання в дерев'яних трунах, радше відповідають місцевим традиціям, аніж скіфським звичаям. Таким чином, давні мешканці долини річки Віта та Київського Полісся, ймовірно, належали до окремого племені, яке проживало на цих територіях ще з часів бронзової доби. Тобто, не все то скіфи, що Геродот скіфами називав. Важливо розуміти, що наявність скіфських речей не завжди означає етнічну приналежність їхніх власників до власних скіфів, а може вказувати на поширення моди, торгівельні контакти або навіть участь у військових походах попередніх періодів. Тобто, як би Геродот не розмальовував би мапу, де всі кругом скіфи, тільки одні там оречі, другі хлібороби, а над ними всіма стоять царські, археологія говорить про набагато складніші взаємини, які через брак особливо писемних джерел ми так до кінця й не розуміємо. Одне можна сказати точно, що так звані царські скіфи з 6 по 3 століття до нашої ери дійсно були домінантною одиницею у цих краях, і їм вдалося консолідувати величезну територію від Дунаю до Дону. Саме на цей період припадає легендарний похід перського царя Дарія, коли, використовуючи тактику випаленої землі та мобільні кавалерійські набіги, скіфам вдалося захистити свою територію. Саме цей період став свідком розквіту скіфського мистецтва, найвідомішим з яких є звіриний стиль, що характеризується динамічним зображенням тварин, часто в бою або у викривлених позах. Цей стиль прикрашав зброю, кінське спорядження, бляшки на одязі та ювелірні вироби, переважно виготовлені із золота. В цей же час зводяться монументальні поховання скіфських вождів – кургани, що часто містили кілька камер, перенесених у жертву слуг та коней, а також величезну кількість багатого поховального інвентарю. Серед курганів того часу слід особливо виділити відому завдяки золотій пекторалі із зображенням сцен скіфського життя та боротьби тварин товсту могилу. В кургані Солоха археологи знайшли золотий гребінь зі сценою битви, а чортомлик містив срібну амфору зі сценами приборкання диких коней скіфами. Багата на золоті вироби та срібну з позолотою чашу зі сценами скіфських воїнів, Гайманова могила та Мелгунівський курган теж надали унікальні артефакти, що висвітлюють різні аспекти скіфської культури, військової справи та суспільства. Величезне багатство, зосереджене в царських курганах, відображає не лише могутність еліти, а й успіх скіфської економічної системи, яка ефективно вилучала надлишки від скотарства, землеробства, торгівлі та, можливо, данини з підкорених народів. Цей надлишок фінансував елітний спосіб життя, військовий апарат та будівництво монументальних споруд. Кургани, такі як Товста могила, Солоха, Чортомлик, містили величезну кількість золота, імпортних предметів розкоші та свідчення масштабних жертвоприношень. Таким чином, кургани є свідченням функціонуючої системи накопичення та перерозподілу багатства, хоча й сильно спотвореної на користь еліти, яка лежала в основі скіфської політичної влади та культурного самовираження. Щодо держави, то питання про її існування у скіфів досі є предметом наукових дискусій. Більшість дослідників сходяться на думці, що скіфське суспільство все ж змогло пройти шлях від військово-політичного об'єднання племен до утворення повноцінної держави. Так, на їх думку, скіфське суспільство мало чітке соціальне розшарування: царська родина, військова аристократія, родоплемінна знать, рядові воїни, залежне населення та у самому низу раби. На чолі стояли царі, влада яких часто була спадковою. Існувало також уявлення про божественне походження царської влади.
Особливо помітною стала централізація влади за часів царя Атея, який об'єднав під своєю владою значні території та навіть карбував власну монету. У багатьох вітчизняних підручниках з історії можна прочитати, що мудрий Атей був могутнім царем єдиної і неподільної великої Скіфії, величезної степової імперії, що у середині 4 століття до нашої ери мала володіння від берегів Дона до понизя Дунаю. Столицею цієї супердержави називають величезне Кам'янське городище на Дніпрі. З іменем Атея пов'язували царські поховання у знаменитому кургані Чортомлик. Серед інших аргументів наводять напис на дні знайденого там срібного кубка AATAA, у якому вбачають ім'я царя. Утім, на царських монетах ми бачимо явно інше написання ATAIAS. І якщо враховувати, що на дні є й інші букви, то визнати цей напис за ім'я царя, може бути не зовсім достовірно. У книзі «Історія цивілізації Україна» автори відзначають, що ім'я Ата носила богиня забуття. Її ім'я справді має більш доречний вигляд на кубку із числа поховальних дарів. Тож слід зазначити, що нині багато істориків стверджують, уявлення про Атея як очільника неозорої Скіфської імперії ґрунтується зовсім не на свідченнях древніх авторів та інших фактах, а на бажанні певних учених мати у минулому своєї батьківщини якусь велику, могутню і об'єднану державу під владою мудрого правителя. Стосовно реальних масштабів царства Атея, нехай і побічно свідчать кілька фактів. Перший. Він в пух і прах програє війну Філіпу II. Це той, який батько Олександра Великого. Хоча македонська армія на той час навряд могла виставити більше 30 тисяч бійців. І по-друге, після перемоги Філіпу достаються біля 20 тисяч полонених жінок та дітей скіфів. Чому Атей вів їх із собою? Хіба не доцільніше було відправити їх подалі від війни, як за часів походу Дарія чинили його предки? Не маючи відповіді на ці питання, вчені вважають, що Атей був не царем всіх скіфів, а лідером, хоч і не маленького, але всього лише союзу скіфських племен, що влаштувалися на попелищі Одрицького царства. У 4 столітті до нашої ери Скіфія все ще залишається могутньою. Її царі карбували власні срібні монети, замовляли грецьким майстрам розкішні золоті прикраси, а для царських бенкетів з Греції кораблями везли вино. Та попри це, часи Великої Скіфії добігали кінця. Хоча зовнішні вороги так і не змогли підкорити чи знищити Скіфію, скіфи впоралися з цим самі. Економічні труднощі та боротьба за владу призвели до внутрішніх війн. Особливо постраждав лісостеп. Неприступні городища та менші поселення гинули у вогні. Давній історик Фукідід писав, що скіфи були б наймогутнішим народом, якби були єдині. Але правителі степів, зруйнувавши джерела свого багатства на півночі та зробивши ставку на торгівлю з грецькими містами, які на той час потрапили під владу македонців, самі привели свою державу до занепаду. Ситуацію погіршило сильне похолодання та посуха, що почалася всередині 3 століття до нашої ери. Так історики зазначають, що клімат у колись теплих причорноморських степах став дуже суворим, схожим на сьогоднішній сибірський, з довгою зимою до 9-10 місяців. Навіть Чорне море кілька разів повністю замерзало. За таких умов кочове скотарство, основа життя скіфів, стало неможливим, і кількість населення в степу різко зменшилася. Деякі скіфи знайшли притулок на півночі. Археологи розкопали біля села Рижанівка на Черкащині могилу, яку вважають похованням останнього володаря скіфів того краю. У ній є золото та символи влади, але їх значно менше, і вони не такі розкішні, як у славетних курганах попередніх століть. Історія Великої Скіфії закінчувалася. Коли у 2 столітті до нашої ери в степи прийшли сармати, їм вже майже не було кого завойовувати. Та Велика Скіфія вже згасла. Буде ще мала Скіфія в Криму, але це вже зовсім інша історія. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо відео сподобалось, підпишіться на канал та поставте лайк. Це дуже важливо для розвитку і моєї мотивації робити наступні відео. Але головне – любіть Україну та допомагайте ЗСУ. На все добре.